почалося. Сезон сакур 2024 у розпалі. Японські вишні на піку цвітіння. Варто зупинитися на хвильку, аби насолодитися бездоганністю природи і красою рожевого квіту. Проте варто нагадати берегти, не рвати квіти, не ламати гілки, аби залишити можливість насолоджуватися природними фотозонами і іншим. Щороку поціновувачів квіткового туризму більшає. Тисячі туристів приїздять на Закарпаття, аби підзарядитися емоційно красою. Правильно вилучу нельзя. Везде плакати написані. Так і треба, щоб зберегти. Кожен хоче отримати впечатлення. Дуже під впливом. Ми кожен рік приїжджаємо, стараємося. Ми віддихаємо, тут відпочиваємо. І приїжджаємо в Ужгород, обов'язково подивитися магнолію Ісакова. Дуже. На рік вистачає і фоток, і впечатлення. Дуже подобається, дуже-дуже красиво, душевно. Тут гарно просто на кожному куточку. Таке місто просто вражаюче. В Дніпрі такого нема. Але тут ходиш і надихаєшся. Так. Тобто, знаєте, надає сили. Є місця у нас в Україні, які дійсно надають сили, то це сила. Сакур – це про нове життя, як не крути. Треба завжди розсвітати кожної весни і сакури, і людям так само. Фотографуємося вже другий день, дуже красиво. В Ужгороді гарний якраз сезон, розсвітають сакури. І ми ловимо той момент якраз на телефон, бо тому що фотографія – це найкраще, що може бути для спогадів. Аби спогади були гарними, до фотосесії варто готуватися. Для початку обрати вдалу локацію. До прикладу, в Ужгороді найпопулярніші вулички Чехословацького кварталу, де багато розкішних великих сакур і неймовірно атмосферно. Як зробити вдале фото з сакурою? В першу чергу треба насолоджуватися сакурою, відкрити своє серце, душу, посміхатись. І незалежно, що ви в діті, обов'язково з гарним настроєм отримайте гарні світлини. Річний сезон сакур особливий, адже через ранню і теплу весну японські вишні зацвіли на 2 тижні скоріше. Подібна ситуація була на Закарпатті з десяток років тому. Вже бачимо пік квітіння і розуміємо, що якщо буде буревій чи дощ, то навряд чи на наступні вихідні навіть на Сакурафест будуть сакури. Тому, да, можна сказати, що цей рік є унікальним. Програму Сакурафест дуже сильно змінили. Якщо колись, ще років 5 тому, це були винні фестивалі, це були шумні концерти, це прям все місто гуляло, то останні кілька років це, звичайно, проводиться в більш камерному форматі. До прикладу, цього року в нас з таких невеличких новинок покращень це буде дитяча солодка вулиця, також запрограмовані волонтерські ярмарки, представники крафтових майстерень, тобто невеличких унікальних таких майстерень, родинних, які представлені в Закарпатті. Ну і, звичайно, якась така невелика конкурсна програма, знову ж таки, переважно з дітей, без великих сцен, щось на кшталт таких от невеличких міні-концертиків, переважно дитячої і юнацької творчості. Сакурафест заплановано на наступні вихідні. Варто сподіватися, сакуровий цвіт не опаде за тиждень. І погода порадує гостей Ужгорода. Для тих туристів, котрі приїдуть на все-таки на 20-ті числа, так як багато туркомпаній побронювали саме кінець квітня, а це не поворотка системи, да, тобто відмінити або перенести цілий автобус або відпустки у великої компанії, знову ж таки, практично неможливо, то для таких гостей ми запланували фотовиставки в місті. Відповідно, на жаль, на вулицях дерева не побачать, але у галереях, у виставкових залах, просто на вулицях міста будуть розташовані величезні фотографії сакур, де хоч трошки можна буде відчути цю атмосферу. Тож не варто засмучуватися, Ужгороду є що показати та чим дивувати туристів у будь-яку пору. А поціновувачам квіткового туризму на майбутнє цьогоріч варто врахувати, що всі події, пов'язані з цвітінням, планувати на 2 тижні скоріше, ніж минулоріч. Попереду ще тюльпани, нарцис, жасмин, лаванда та інші дивоцвіти.